Сушені трави, фрукти та ягоди – незамінна скарбниця вітамінів та корисних речовин, яких організму людини дуже бракує із настанням зими. Заготувати їх можна самостійно, але якщо можливості чи бажання це робити нема, то доведеться купувати. Пані Світлана збором і заготівлею трав займається кілька років. Розповідає, попит на цей товар є завжди. Найпопулярніші зараз трави та ягоди, які мають протизастудну дію. Шипшина, вон у нас є, то шипшина теж клад вітаміну С, великий клад вітаміну С. Теж п'ють його, коли був грипа, коли навесні п'ють, коли недостаток вітамінів. Калина – це теж дуже добре, вона йде від простуди, друга йде від тиску, теж його регулює тиск. Дуже добре вживати по 20-30 зерен кожного дня. Аби лікарські трави принесли лише користь і ніякої шкоди, головне – правильно їх заготувати. Раніше збирали липу в липню місяці, а тепер у нас скоріше йде. На початку, в кінці червня вже можна липу зривати. І точно в екологічно чистих тих місцях. Безсмертних збирають там з кремінця. Це теж, коли він починає тільки цвисти, зразу коли він починає тільки цвисти, і в таку погоду суху треба збирати його. 12 годин, так вже 11 година повинні вже збирати безсмертне. Ромашку теж ми садимо, теж, коли вона починає цвісти, теж зрізаємо і на чердаках сушимо. Деякі лікарські трави покупці беруть на свій розсуд, проте більшість купують за рекомендацією лікаря. Без рецепта, аби вберегтись від застуди, люди купують часник. Особливою популярністю він користується саме у холодну пору року. Часник зараз необхідний. Оскільки наступають холода і грип, значить, треба його більше употребляти, особливо зимовий часник. Він має багато вітамінів, відганяє, значить, ці палички грипу і здорово його. В принципі, часник – це наш український продукт. Аби збагатити свій організм необхідними вітамінами, не обов'язково купувати їх в аптеці. Сушені фрукти, ягоди, відвари лікарських трав, часник і цибуля – це ще й чудова профілактика застуд.